Друзі, вітаю вас в майстерні і на нашому каналі. Сьогодні мене дійшли руки до мого улюбленого карабіну Ruger 10-22 Takedown. Хороший карабін, все в ньому добре, але я під час тренувань виявив такий собі невеликий недолік, але він мені дуже не сподобався, неприємний, вирішив попрацювати з ним. Значить, в цьому ситуація. Як бачите, в карабіну нема ніякого магвела, там, горловини чи шахти розширення для пришвидшення заряджання магазинів. Вони заряджаються напряму в отвір шахти в цівку. Але, по-перше, тут в самій шахті, в самому місці для заряджання магазинів, в цівці гострі краї і в ложі, верніше, це ще не цівка, це ще ложа, в ложі гострі краї. І так само, от якщо ви придивитеся на магазинах, візьміть свої магазини, подивіться, бачите, є такі от досить, вони не гострі, це прямокутні грані. І з чим я стикався, коли ви заряджаєтеся на швидкість, то бували от ситуації, коли магазин перекошувався і отак втикався в край головини. Звичайно, це все виправляється, або таким чином. Це все швидко усувається під час змагань, ну, втрата цих самих там десятих секунди чи секунд на поправляння магазину, вона таки відбирає час. От. Тому я вирішив сьогодні на прикладі одного магазину поекспериментувати, зняти, скруглити ці от прямокутні виступи, ну і подивитися, що з того вийде. Магазинів в мене багато, тому один мені, ну, шкода, але можна собі дозволити поекспериментувати. Так само трішки хочу скруглити от вікно заряджання магазину. Почну, напевно, з карабінка, потім візьмусь до рушнички, до магазину. Збирати 10-22 одне задоволення. Все виймається одним шматком. І все тримається на пінах. От. Досить легко. От УСМ. От ствольна коробка. Скругляю вхідну шахту з боків. Спочатку купуємо, потім стріляємо, потім дивимося. Ага. І щось доробляємо. Взяв дрібніший напилок з дрібнішим полотном. Ну, але основна робота вже зроблена. Причому досить швидко. Спочатку грубшою наждачкою, потім тоншою. Насправді після запилювання, досвіду запилювання супернови та роботи з пластиком, то легкотня. Ну що, лишається взяти дремель. І полірнути то поліровочною пастою. Наносимо пасту. Маленькі оберти. Тому що це пластмаса. І поїхали. Як на мене, результат досить і досить.
Угу. Але бачите, цей зубчик все рівно має всі шанси впертися навіть в скруглений хід. Тому наступним ділом ми приймаємося за магазин. Тим же напилком беруся до магазину. Як бачите, матеріал корпусу досить товстий. Тому я без остраху його скруглюю. Так, це так розвернув. Бачите, кутики я вивожу. Так, ну от. Профіль виглядає то так. З цього боку. А, от чудово. Зробити їх знову красивими. Чи вийде в мене це? Стоп. Тут важливий момент. Перед тим, як далі полірувальною пастою бавитись. Полірувальна паста, як туди попаде, то буде потім полірувати собі магазин всередині. Так, включаємо полірольку. Ну що вам сказати, навіть якщо воно не виглядає краще, ніж було, то точно не гірше. Можна ще погратися, але мені здається, що цього результату цілком достатньо. Зараз на зворотньому боці, де площа більша, ще додатково повправляюся. Виглядає гарно. Для того, щоб прибрати оці борозди, якщо вони не подобаються, треба просто довше попрацювати наждачним папером. Вони ні на що не впливають, тому витрачати час не буду. Ну що, перевіряємо. Так. Зачепу вже нема. Зараз в одну сторону. Тут, в принципі, передивимося протилежну сторону. Бачите, нічого ніде не зачіпається, воно впирається, навіть якщо заходить всередину. Що, лишається поставити на місце. Все. Все. Маємо такий легкий, корисний апгрейд для 1022. Затягуємо двопору. Навіть під кутом все заходить і фіксується. Чудово. Ну що ж, друзі, як бачите, таке от легеньке підпилювання входу
вікно заряджання магазину, а також цих країв магазину. Фіксації не зашкодило. Оцей люфт, він завжди був в мене з моменту покупки. Я думаю, що він є так само на інших карабінах на 10-22, тому що, по суті, магазин тримається в карабіні тільки за рахунок фіксації оцього от великого рахунку виступу. Відбувається фіксація магазину. Дякую, що з нами. Залишайтесь на нашому каналі і до нових зустрічей.